Міждисциплінарний підхід у діагностиці та лікуванні серцево-судинних захворювань згідно використання рекомендацій та протоколів європейського рівня. Під такою назвою в Ужгороді відбулася науково-практична конференція. Ми будемо обговорювати питання, як правильно підібрати наших пацієнтів і ті ліки, які тепер широко доступними для лікування хворих на гіпертонію, згідно нових рекомендацій. Це перша частина, а друга – це дуже важкі пацієнти, яким проводять стентування, лікують гострий інфаркт міокарда. І є ще одна категорія пацієнтів – це пацієнти з інсультами. Кардіологи, терапевти, лікарі швидкої допомоги, сімейні лікарі, інтерни, десятки медиків з усіх куточків Закарпаття заслухали лекції авторитетних фахівців країни, обговорили складні клінічні випадки, вивчили європейський досвід та можливості запровадження його в Україні. Не все нам невідоме, треба відмітати і говорити, що це не добре. Треба вивчити це питання, відкристалізувати і те, що добре, хороше, брати, розвивати і робити відповідні реформи. Саме головне це, що люди, наші пацієнти, йдуть до лікарів. І тоді вже вони разом з лікарями вирішують ці плани свого подальшого здоров'я. Нові стратегії лікування артеріальної гіпертензії приділили особливу увагу на конференції. Зокрема, медики обговорили стандарти лікування хворих при першій ступені гіпертонічної хвороби та вибір препаратів, з яких потрібно починати лікування. Зупинилися на питаннях реалізації урядової програми «Доступні ліки», адже найбільшу частку медикаментів, які відшкодовує держава, складають саме ліки від гіпертонічної хвороби. Зачепили також аспекти інфузійної терапії в практиці лікаря-інтерніста та акцентували увагу колег на сучасних стратегіях лікування гострих ускладнень серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань. Ми робимо поступові кроки до реформи, від'єднали тепер первинну ланку, наступний рік буде йти реформа вторинної ланки. На плечі сімейників практично ляжуть ті обов'язки, які ми починали терапевтами в кінці 60-х, початку 70-х років, але із новою технологією. Не обійшлося і без нагород. Традиційно президент обласного товариства терапевтів Микола Ріжко від імені медичної спільноти привітав ювілярів та іменинників, а також вручив почесні відзнаки.